Доброго ранку. В ефірі «День за днем» у студії Анни Кульвошкої. Такі новини. Через забитий фонтан не працює освіжаюча рамка біля пам'ятника Наталці Полтавці у Кропивницькому. У воду накидали сміття, тому для рамки її використовувати не можуть. Про це повідомив заступник міського голови Олександр Мосін. Нагадаю, торік в обласному центрі встановили дві освіжаючі рамки. Одну неподалік театру імені Марка Кропивницького, другу на площі Героїв Майдану. На сьогодні працює лише рамка на центральній площі. Її встановили місяць тому, повідомив Олександр Мосін. Освіжаючу рамку встановлюють в спекотні дні з 8 ранку до 18 вечора, щоб містяни могли охолоджуватись. Працює конструкція без збоїв. Проінспектували той фонтан Наталку Полтавку. Так скажу, деякі громадяни, які кидають сміття в басейн, якісь дошки, якась фанера там знаходилась. Тому комунальне підприємство ЖЕО номер 1 отримало завдання вичистити цей басейн. І водоканал вже запустить цей фонтан знову, і тоді ми підключимо другу рамку, і вона буде працювати. У нас вже з завтрашнього дня відключають водопостачання з 9 ранку 7-го. І плануємо запустити 10-го в 15:00. Тоді ми відновимо все ж таки встановлення цих рамок, і вони будуть працювати. Перші в області змагання з високоточної стрільби снайпінгу відбулися на Новоандріївському полігоні, що в Новгородківському районі. Турнір снайперів присвятили пам'яті героїв АТО. У змаганнях взяли участь півтора десятки стрільців. Це одна із шести вогневих точок, звідки стріляють снайпери. Організатори облаштували шість локацій. Вони відрізняються одна від одної дистанціями, положеннями стрільби та інтервалами між пострілами. Першим чемпіоном турніру став старшина 3-го полку військ спецпризначення з позивним «Угрюмий». Це день пам'яті, по-перше. Хлопці приїхали позайматись, попрактикуватись. Кому більш повезло, кому ні. Тобто мені повезло трішки більше, ніж іншим. Тобто я не кажу, що я самий-самий кращий. Є набагато кращі люди, ніж я. Змагання організовуємо пам'яті наших загиблих героїв. Це, будемо говорити, наші брати з 3-го полку. 29 липня вони загинули, спасаючи пілотів, зробили ці змагання, щоб ми, щоб всі помнили, пам'ятали їх, пам'ятали не тільки їх, пам'ятали всіх загиблих і пам'ятали те, що в нашій війна продовжується, агресор ще є, і так як герої завжди теж, також з нами, вони завжди, завжди ми про них пам'ятаємо. Тому, будемо говорити, хлопці із 3-го полку і всі бажаючі приїхали на ці змагання. Всеукраїнський семінар з традиційного карате відбувся у Кропивницькому. Такі практичні заняття для інструкторів та тренерів президент Національної федерації Володимир Савченко організовує 28-й рік поспіль. Цьогоріч семінар відвідали 6 десятків учасників із 18 областей України. Це Діана Юдова з Одеси. Дівчина займається традиційним карате з 5 років. Працює інструктором у дитячих групах. На семінар у Кропивницький приїхала втретє. По-перше, вони мотивують для подальших звершень в карате. По-друге, це нові знання в області карате, нове пізнання, мабуть, карате. На кожному семінарі по-новому. Хороша перевірка. І блокировки, і толкання плеча. Раз, два, три. І на цьому стоп. Це підготовка молодих атлетів, це підготовка з комітету, підготовка з ката, а також нюанси медичної реабілітації і йоготерапії. Детальніше про семінар з традиційного карате ми розповімо у денних випусках «День за днем». А наразі це усі новини. Побачимося о 13:30. Настав
Настав час дізнатися прогноз погоди на 7 серпня, тож мої вітання телеглядачам. У студії для вас працює Яна Сапожнікова. 7 серпня у 1880 році народився наш видатний земляк, український письменник, політичний діяч, автор майже усіх декларацій і законодавчих актів Української Народної Республіки, перший голова Генерального секретаріату УНР Володимир Винниченко. Тож, маєте гарну нагоду пригадати його літературні твори, вивчені ще у школі, або ж історичні події, у яких Винниченко був однією із ключових постатей. Тепер безпосередньо про погоду. За прогнозами синоптиків, 7 серпня у місті та по області буде переважно сонячно. Вдень стовпчики термометра покажуть 26-28 градусів вище нуля. Вночі температура повітря становитиме 16-18 градусів тепла. Можливі невеликі опади. Вітер північно-східний 5-10 метрів на секунду. Радіаційний фон на рівні 14 мікрорентген за годину. Канал Кіровоград бажає вам побільше приємних літніх миттєвостей та сонячного настрою, незважаючи на будь-яку погоду за вікном. До зустрічі!